Вечір добрий. Ми готові розповісти про головні події дня, що минає. Повна картина за мить. Коли і наскільки подорожчає проїзд в громадському транспорті? Про оперованого наметі розвідника виписали. Вінницький батальйон у броні. З серпня проїзд у вінницьких маршрутках та електротранспорті подорожчає на 50 копійок. Переглянути існуючі тарифи міську владу просять і приватні перевізники, і керівництво транспортної компанії. Свою пропозицію обґрунтовують підвищенням цін на запчастини, паливо, електроенергію. У мерії погоджуються, нові тарифи навіть менші за економічно обґрунтовані. Втім, остаточне рішення за виконкомом. При затвердженні вартості на перевезення рахуватимуться і з профспілками, і антимонопольним комітетом. Головне, кажуть, аби вінничани з розумінням поставили до цього. З доводами сторін знайомилась Слава Зарубінська. Все дорожає. Чому в транспорт не повинен дорожати? Люди теж повинні заробляти. І ТТУ, і маршрутчики. Це буде тяжело, це бремя все лежиться на людей, на їх фінансових можливостях, які не улучшаються. Ціни піднімаються. Відповідно, наш електротранспорт по місту потребує вдосконалення. Ті самі тролейбуси, трамваї, то я думаю, що воно є підставним. Замороження заробітних плат і пенсій, а не здорожчання проїзду в транспорті здебільшого турбує вінничан. Розуміється, і влада, і перевізники. Втім, зростання вартості всіх складових тарифу змушує транспортників наполягати на його перегляді. Ми вже робимо так, рахувати хоча б тримати на плаву, щоб ми могли давати нормальний, робити обслуження автомобіля, який небольшой має собі заробіток, щоб тримати свої сім'ї. Маршрутники пропонують збільшити вартість проїзду на 50 копійок. Та навіть сума у 3 гривні не покриває їхніх витрат. Кажуть, ціни на паливо та запчастини зросли чи не вдвічі, як і вартість послуг станцій техобслуговування. Солідарні з перевізниками і керівництво Вінницької транспортної компанії. Ще 2 роки тому їм у Кабміні погодили тариф у 1.90 гривні, але у 2013-му вартість квитків підвищили лише до 1.5 гривні. На сьогоднішній день заробітна плата, мінімальна заробітна плата зросла на 11%, приблизно зросла запчастини на 25-35%. Пальне зросло на 45%. І це дуже великі кошти, дуже великі витрати при перевезенні пасажирів. Але збільшення, саме головне для електротранспорту, збільшення ціни на електроенергію практично на 15%. Тож, вважають транспортники, проїзд у трамваях та тролейбусах має коштувати не менше 2 гривень, а у муніципальних автобусах – 2,5. Кажуть, це сприятиме розвитку транспортної системи міста та покращенню якості обслуговування. Так як ми йдемо до Європи, то я думаю, що з підвищенням цін повинна зрости якість, тобто кондукторів, водіїв, культура, етикет. Я хотіла б чистоту, порядок і те, що було сказано, що виконання всіх правил безпеки движення. Постійно, як іде підвищення, не видно якогось сервісу, але я хочу сказати, дуже велика подяка, що з'явилися нові тролейбуси. Тобто це шикарні умови, бо я знаю, дуже багато приїжджають зараз в літній період людей з інших міст, то вони в захваті, навіть кияни, тобто в них немає таких тролейбусів і таких трамваїв. Для здешевлення проїзду в електротранспорті у мерії радять купувати проїзні квитки. І хоч їхня вартість зросте на 35%, все одно буде вигідно. При запровадженні транспортної реформи ціна проїзного була суттєво зменшена. І зараз у цей період, уже майже 2 роки, вінничани їздять по пільговій, можна сказати, такій зменшеній ціні проїзного квитка. Але все-таки це для громадян, які постійно користуються, і для сімей, які там мають в своєму складі 4-5 людей, які їздять щодня там на роботу, це вихід. Придбання проїзного квитка. У мерії запевняють, всі розрахунки по тарифах, які наразі надають перевізники, будуть ретельно вивчені. Далі їх узгодять з профспілками та антимонопольним комітетом. Лише після цього прийматимуть рішення. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Допоки у Вінниці мирно радяться, парламентарі бурхливо засідають. Сьогодні у Верховній Раді свої зміни до Конституції представляв президент Петро Порошенко. Заявив, владу на місцях формуватимуть знизу. Основні повноваження матимуть в селах, селищах та містах. Замість як приймати голів адміністрацій, десантованих згори, ради, обрані мешканцями областей і районів, самі формуватимуть виконкоми. А ці вже керуватимуть справами на місцях. Окрім цих владних структур, Петро Порошенко пропонує ввести інститут представників президента. В повноваженнях останніх призупиняти через суди рішення органів місцевого самоврядування, якщо ті порушують Конституцію. Вони не втручатимуться в питання управління територіями. Вони не призначатимуть на посади, не ділитимуть гроші, не роздаватимуть ліцензії. До них не треба буде ходити на поклон. Але кожен з них на віреній території пильнуватиме, щоб акти органів місцевого самоврядування відповідали Конституції та закону, щоб там нікого не заносило на поворотах. Проблеми з газом можуть виникнути у частини городян. 4 липня з 20:00 по 6 ранку наступного дня «Вінницягаз» проводитиме ремонтні роботи на газопроводі по вулицях Першотравнева та Театральна. Для забезпечення достатнім об'ємом блакитного палива котельні, що подає тепло і гарячу воду мешканцям центральної частини міста. Через це на Замості, у центрі та по вулиці Свердлова тиск газу тимчасово знизять. Задля безпеки мешканцям цих районів радять бути обережними. Після використання хатніх газових приладів обов'язково перекривати вентилі. В разі, якщо тиск після 6 години ранку суботи не поновиться, необхідно терміново повідомити про це за телефонами газової служби 104 або цілодобової варти 1560. Не перемикайтеся, далі буде. Життя-буття переселенців Вінниці. Нарколабораторія в житловому будинку. Хто оселився у Вінницькому зоопарку? Близько 2000 переселенців з Криму та східних регіонів нині мешкає на Вінниччині. Їх розселили по гуртожитках, будинках та квартирах вінничан. Область входить в п'ятірку тих, куди найбільше приїздять переселенці. Саме тому створили спеціальний штаб допомоги з представників служби, які опікуються приїжджими, підшуковують їм житло, організовують харчування та допомагають з оформленням документів. Ірина Дідух знає про це більше. Євгенія Белячева мамі телефонує кожні 2 години. Каже, вона єдина рідна людина, яка залишилася в Рубіжному Луганської області. Жінка сподівається знайти роботу і одразу ж забрати маму до себе. На Вінниччину Євгенія з чоловіком та 2 дітьми переїхала 3 тижні тому. У нас тут немає знайомих, рідних. Ми приїхали сюди лише тільки тому, що по відзивам знаємо, що город дуже хороший. Вот, как в плане инфраструктуры, так и люди здесь нормальные, доброжелательные, в чем мы, в принципе, убедились. Спочатку сім'я поселилась в гуртожитку, потім їх забрав у власний будинок член місцевої самооборони. Каже, житимуть скільки захочуть. Той, хто не був ніколи в біді і якого самі не виручали люди, зовсім незнайомі, от, то той може цього не зрозуміти. От. А я це розумію. Нам допомагають тут по вулиці люди продуктами і всім, чим тільки можна. З Криму, Луганська та Донецька на Вінниччину прибули близько 2000 людей. Дехто тимчасово, інші вже придбали житло і стали повноцінними мешканцями області. У Вінниці створили спеціальний штаб, в якому допомагають переселенцям облаштовуватися та повноцінно жити. Всі керівники територіальних підрозділів повідомлені про дану ситуацію. Відповідно, підготовлено направлене доручення про обслуговування даної категорії громадян в першу чергу. Тобто вони мають можливість зареєструвати своє місце проживання, перебування з подальшим зняття з реєстраційного обліку з Донецької, Луганської області, не виїжджаючи туди. За словами начальника управління з питань державних соціальних гарантій Наталії Остапенко, люди, які надають переселенцям житло, терміну його використання не обмежують. А пенсіонери готові навіть прийняти молоді сім'ї і доглядати їхніх дітей, допоки батьки ходитимуть на роботу. Місцеві жителі переймаються ситуацією в Україні і як можуть допомагають співвітчизникам. Нині в області є 550 помешкань, куди можуть приїхати мешканці зі східних областей та Криму. Ірина Дідух, новини телеканал Віта.
Чергова партія, а це 51 бронежилет. Для Вінницького територіального батальйону сьогодні вирушила на схід. 136 засобів захисту укомплектували працівники підрозділу аварійного рятувального загону. Працювали вночі, аби зекономити час. Адже усі складові бронежилетів виготовили в різних містах України. Ціна одного біля 950 гривень. Кошти на виготовлення засобів захисту перерахував Олександр Домбровський. Для їх використання тендери не потрібні, тому придбати бронежилети вдалось оперативно. Пластини від цих бронежилетів, вони були випробовані на нашому заводі «Форт», де дійсно стріляли по цим пластинам. Вони виправдовують 5,45 пулю і 7,62. Тому тактико-технічні характеристики достатньо такі готові забезпечити самі важливі життєві органи. Нагадаємо, 80 бронежилетів для Вінницького батальйону вже відправили на схід. Губернатор Анатолій Олійник пообіцяв, в найближчий час їх матимуть всі його бійці. А військовий хірург з Вінниці Андрій Верба провів першу в історії Незалежної України операцію у польових умовах. Врятував життя розвідникові, якого поранили терористи на Сході. Оперували бійця в наметі польового госпіталю. З хірургом-героєм та його пацієнтом спілкувалась Марина Микитенко. Боєць української армії, 31-річний Сергій, каже, події 6 червня не забуде повік. Загін, у якому служив, мав провести розвідку боєм і зачистити блокпост сепаратистів. До місця призначення добиралися вночі. А коли за 4 години дістались цілі, зрозуміли – бойовики на них вже чекають. До блокпоста оставалось так з лісом метрів на 150, його вже просматривалося десь пол 4 утра було. І починались маленькі сосни, невисокі, їхні ветки аж до землі. І от там в цих соснах була засада, нас вже там ждали. І от я перший отримав пулю, пуля попала в магазин, магазин розірвався. Ми відстрілялися, тому ребята мене відтащили. Сергія влучило дві кулі. Одна ворожа, а друга з його ж магазину, що розірвався. А все тому, що на загін 7 солдатів мали лише 5 бронежилетів. Я ще був без броніка. На всіх не вистачило. Був би бронік, просто би максимум сломало два ребра, це максимум. А може просто був би синяк. А так не підфартило. В результаті важке поранення живота. 2 кілометри чоловік ще пройшов з автоматними кулями в тілі. І лише у безпечному місці в руку забрав КАМАЗ. Потім вертоліт і польовий шпиталь. Чуйка якась була. Реально, що буду жити. Я боявся просто за ребят, чесно. Думаю, якщо за мене когось із моїх підстрілять, поки вони будуть витягувати, я себе цього не прощу. Коли в наметі Сергієві сказали, прооперують, вирішив жарт. Але хірург Андрій Верба іншого способу врятувати життя бійцеві не бачив. Операція тривала 1,5 години. Операція зроблена по невідкладним станом. Людина тривала кровотеча, шок. Тому треба було її виконати там, де її треба було виконати. Для того всі були умови. Розгорнутий госпіталь, відповідне обладнання, відповідний хірургічний блок, відповідно підготовлені фахівці всіх служб. Тому тільки за пожиттєвим показанням виконати там та операцію. Вдруге зі своїм спасителем Сергій зустрівся вже у Вінницькому військовому шпиталі. Щоправда, ненадовго. Хірург знову попрямував на Східний фронт рятувати солдатів. А його колишній пацієнт – одужувати додому. Марина Микитенко, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта». Сьогодні горіла висотка на вулиці Островського, 1. Полум'я повністю знищило 2 балкони на 8-му та 9-му поверхах. Частково вогонь перекинувся на квартири, речі в них покрились копоттю, а самі приміщення, як і під'їзди, задимлені. Очевидці розповідають, зайнялось по обіді на балконі 8-го поверху. Далі вогонь перекинувся на 9-й. Бачили люди і чоловіка з дитиною. Вони вибігли босоніж на вулицю. Ймовірно, саме з їхньої квартири почалась пожежа. Як повідомляють рятувальники, жертв немає. Наразі вони з'ясовують причини виникнення вогню. Нарколабораторію викрила Вінницька служба безпеки України. Зловмисники обладнали міні-заводик в орендованому будинку на околиці міста. Щодня виготовляли до 1 кілограма психотропних речовин. Свою продукцію, а це амфетамін та метамфетамін, збували у місцевих нічних клубах. Наркоділків затримали. Ними виявилися 28-річний вінничанин та власник декількох розважальних закладів міста. Під час обшуку будинку знайшли обладнання для змішування компонентів, прес для виготовлення пігулок, ємності із залишками хімічних інгредієнтів та велику кількість прекурсорів. Це хімічна речовина, яка бере участь в реакції і призводить до кінцевого продукту.
Тут пробував, так образно говоря, похімічити, будемо говорити. Проводив дослід такий з інших хімічних матеріалів. Що повинно було вийти? Мої такі дослідження були направлені для, ну, для того, щоб я отримав, ну, наприклад, елемент іскусственного кави. Крім того, у будинку знайшли боєприпаси та набої до вогнепальної зброї. За рішенням Вінницького міського суду підозрюваних взяли під варту, повідомляє прес-служба ОСБ України у Вінницькій області. А у Вінницькому зоопарку знов поповнення. Новосілля тут святкують три мавпи та верблюдиця Зоя. Наразі дирекція звіринцю чекає на припліт африканських страусів та приїзд ще однієї парочки приматів. Ми одні з перших встигли познайомитись з новими жителями звіриного царства. Про них у матеріалі далі. Джон, ти сюди. Павіан Гамадрил Джон потроху обживається на новому місці, так само, як і його родичі вусконосі мавпи, що оселились у вольєрі поряд. Єдина відмінність – ті у парі, а він одинак. Проте сумувати Джонові недовго. Вже за 2 місяці до нього з Львівського приватного зоопарку приїде 2 подруги. Вкладено договір, що ми у них їх заберемо до 1 вересня, тому що вони ще в молодому віці, вони ще споживають материнське молоко. Привезеним мавпам рік і 4 місяці. Жити їм у подільському зоорозпліднику щонайменше 20 років. Така тривалість мавп'ячого віку. За рік примати вже зможуть мати потомство. Їх виміняли на 2 гімалайських ведмідів, які народились цього року. Присутності мавп прагнули відвідувачі звіринцю. Тепер Тайсон – їхній улюбленець, бо і руку подає, і ім'я своє знає. Інтересні такі, гарні дуже. А це Зоя. Ще вчора верблюдиця бігала заповідником Асканія Нова. Для Вінницького Зевса опікуни не пошкодували 60 тисяч гривень. Купили двогорбому подругу. Баба, а ті? Що не знаєш? Нам-нам! Я бачу перше верблюда. Згодом малятами обзаведеться сімейство африканських страусів. Це буде перше їхнє потомство. Яйця вже висиділи. Вага 1 кілограм 200. Зараз вони дозрівають в інкубаторі і за 45 днів вольєром бігатимуть маленькі страусята. В скорому будущому ми привеземо з Київського зоопарка самця зубра і вже домовилися про пару зебрів. Ну, ще не визначилися з ціною. За зебру ж правлять, як за 10 корів – 80 тисяч гривень. Міняти на інших тварин жоден з зоопарків не погоджується, пояснюють – рідкісний вид. Тож у Вінницькому збирають гроші на полосатих парнокопитних. Сьогодні тут мешкає 78 представників звіриного царства. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». Ось таким нам запам'ятався інформаційний четвер. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса ресурсу на екрані. Заходьте і дивіться. Мені ж залишилось сказати до побачення і побажати приємного вечора. Зустрінемось завтра, як завжди, о 19:00. Бережіть себе та своїх рідних. 4 липня у Вінниці мінливо хмарно, вночі короткочасний дощ, гроза, вдень без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 13-15 градусів тепла, вдень плюс 23, плюс 25.